Смерть у столиці. Черговий мажор убив дитину на пішохідному переході у середмісті Києва. Міжнародний канал торгівлі людьми викрили на Буковині. І дав задній хід. Трамп запропонував зняти торговельні мита з ЄС. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Оглядаємо головні новини першої половини середи. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Насамперед, Пентагон продовжить фінансувати виробництво протитанкових комплексів «Джевелін» для України. Оборонне відомство США виділило понад 307,5 мільйонів доларів компаніям-виробникам для постачання комплексів за кордон. Відповідно до контракту, нова партія «Джевелінів» буде готова до серпня 2021 року. Крім України, їх планують поставити Австралії, Естонії, Литві, Тайваню і Туреччині. Нагадаю, торік Білий Дім ухвалив продаж Україні летальної зброї. Першу партію джавелінів Київ отримав цьогоріч у квітні. Бойовики не припиняють цілити по позиціях українських захисників. У штабі операції об'єднаних сил повідомили про 33 обстріли з боку російсько-окупаційних військ. Ворог із важкого озброєння, забороненого мінськими домовленостями, тричі бив по Водяному, Новотроїцькому та Лебединському. Під ворожий вогонь потрапили також захисники Кримського, Золотого, Луганського, Південного, Новгородського. Протягом доби, що минула, втрат серед українських військовиків немає. Із передової матеріал Ігоря Левенка. Отаке воно, гучне перемир'я. Це Авдіївська промка. Починається стрільба, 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 потім наращується калібр. Тобто на стрілковий ми как бы, взагалі не реагуємо. Тобто 5.45, 7.62 ми навіть не відповідаємо. Хлопці кажуть, останніми днями бойовики неабияк активізувалися. Бували дні взагалі тихо, а от після 20-х чисел, навіть після 19-х десь, от останні ці дні активізувався противник. Армійці кажуть, прибічники руського мира казяться. Тут на кожному кроці їм вижаються американські командос. Жахачками про американців забитий ефір пропагандистських каналів. Тож наші бійці вирішили настрахати ворога іще більше. Американський прапор над промзоною Авдіївки. Наші армійці кажуть, повісили його, аби налякати бойовиків. Ну і це як відповідь з гумором на російську пропаганду, яка постійно стверджує, що за українців воюють американські десантники. Опять у них есть видео в интернете, где они там глядят, как они слышат. Вообще, эта фраза, которая убила всех, фраза «гоу-гоу-гоу», которую я не знаю просто, ну, не знаю, где они, это надо быть детем, чтобы не знать. А флаги, это было, как говорится, шутка юмора, минутка, шутка-минутка, вот. Позицій військових тут немає, та ворог повсякчас намагається збити прапор. Армійці ж кажуть, тим самим бойовики себе й видають. Флаги. В конкретно, вот который сейчас, в это был приход? Ну, сбивают, пытаются, там, стреляют по ним. Тем самым открывают свои огневые позиции, мы их засекаем. Тоже на плюс идет. На тому боці наші бійці теж помічають прапори. Окрім російських, триколорів з'явилися чеченські та невизнаної Абхазії. Новий позивний, змінився темп ведення огня, ритм, вообще тактика. Українські солдати певні, днями у таборі супротивника відбулася ротація. Приїхало поповнення з Донеччини. Ігор Левинок, Дмитро Раскольніков, Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер». Тристороння контактна група сьогодні знову збереться у Мінську. Деякі пункти з місту зустрічі окреслила на своїй сторінці у Фейсбук представниця України у гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. За її словами, на засіданні мають обговорити звільнення заручників та пошук зниклих. Також українська сторона досі очікує від РФ офіційної відповіді на пропозицію передати їй 36 росіян в обмін на українських політичних в'язнів. Та пояснення, чому Росія не дотримала домовленостей президента про гуманітарний обмін візитами омбудсвумен. Десятирічна дівчинка загинула напередодні під колесами дорогої автівки просто у середмісті Києва на пішохідному переході через бульвар Лесі Українки. У модному бізнес-кварталі столиці водій позашляховика збив на смерть дитину і намагався втекти. Разом із матір'ю дівчинка переходила дорогу на зелене світло, коли автомобіль «Хаммер» і скоїв наїзд. Від одержаних травм дитина померла. Поліція наздогнала водія за кілька сотень метрів. Під час затримання той пручався і
і кричав, що схопили його незаконно. А ще встиг зняти номери зі своєї автівки. Журналісти вже встановили його особу. Це 23-річний бізнесмен Кирило Островський. Поліція відкрила кримінальне провадження, і зараз слідчі вивчають відео з камер спостереження та проводять низку експертиз. За скоєне Кирилові Островському загрожує до 8 років за ґратами. Схожа аварія напередодні сталася в Черкасах. Там теж на пішохідному переході на смерть збили матір із маленькою дитиною. БМВ на шаленій швидкості врізався у Фіат, який перед зеброю пропускав пішоходів. Подробиці події у наступному матеріалі. Трагедія сталася після 5-ї вечора на цьому перехресті, коли чимало людей поверталися з роботи. На відео камери спостереження однієї з крамниць видно, як вулицею Чорноволом мчить БМВ і врізається у Фіат, що саме зупинився перед пішохідним переходом. Від удару авто відлетіло на зебру, де йшли мама з сином. Я увидела, женщина лежит, маленький ребеночек лежит. Я подбежала, женщина, сразу вижу, что в крови не жилец, а до ребеночка он тоже не шевелился. Приехала полиция, ребенка забрали, а скорая уже попросила женщину. Свідки кажуть, у БМВ їхали двоє чоловіків, і обидва були на підпитку. Коли вони вийшли з машини, люди мало не влаштували самосуд. Вийшли мужчини, і вони були, ну, в нетрезвому стані. Їх били, якщо б міліція не забрала, то їх би це... Водій винуватить трагедії, з місця аварії втік. Натомість у машині лишився геть нетверезий, за словами поліції, пасажир. Чоловік був небагатослівний. Я за рулем не був. Якщо був водій трезвий, то водій був на місці. На відео видно, що водій, ну, машина двигалася кілометрів 100-150, ну, не 150, а кілометрів 100 точно. Правоохоронці з'ясували, що водій тікає з місця ДТП уже не вперше. Автомобіль харківської реєстрації, і також стало відомо про те, що цей автомобіль перебував в розшуку за раніше скоєне ДТП та зникнення з місця події. Пізно ввечері поліція все-таки знайшла утікача і затримала його. Тоді ж з'ясувалося, загиблі 28-річна жінка і 4-річний хлопчик – це родина співробітника поліції. Олена Кагал, Леоніда Борін, новини телеканал «Інтер Черкаси». На Буковині поліція перекрила міжнародний канал торгівлі людьми. Організатором виявився 28-річний українець, який тривалий час жив в Італії. Своїх жертв шукав через інтернет. Дівчатам зазвичай з малозабезпечених родин пропонував гідну роботу в тій же Італії. І через посередників людолов оформлював необхідні для виїзду за кордон документи і навіть переказував по 500 євро, аби здобути довіру. Ну, а вже в Італії зустрічав жінок і передавав третім особам. Правоохоронці запобігли виїзду 4 дівчат. Також встановили інших постраждалих через торгівця. Самого ділка затримали в Італії напередодні і вже передали українським правоохоронцям. Зараз він у Чернівцях, у СІЗО. Відомо, що жертвами сексуальної експлуатації стали дівчата із Чернівецької, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Вербував за допомогою мережі інтернет, тобто через Viber, WhatsApp, Skype. Пропонував легкий заробіток, умови проживання. На сьогоднішній день останньому оголошено про підозру. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Українці масово озброюються. Зараз на руках у наших громадян більше 2 мільйонів одиниць зареєстрованої зброї і стільки ж нелегальної. Такі цифри повідомили у нас поліції одному з інформаційних видань. Причому за останні 3-4 роки попит на зброю в Україні, за оцінками експертів, зріс у десятки разів. Причина – недовіра до правоохоронної системи та війна на Донбасі. У поліції наводять статистику вилучення. Якщо 2013 року конфіскували 3,5 тисячі одиниць зброї, то 2017-го вже 5 тисяч. І це не лише стволи, але й гранати та вибухівка. Жителі 4 гуртожитків Миколаєва перекрили рух на дорозі. Люди протестують через неструмлення їхніх будинків. Твердять, більшість мешканців справно платять за рахунками. Деталі цієї ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Це кухня гуртожитку, але з усіх благ цивілізації тепер тут тільки вода. Газ відключили ще рік тому, а тепер і світло. Олена живе з маленькою донькою, сьогодні годувати дитину їй нічим. У мене дитина ДЦП, супутствуюча епілепсія. У нього, якщо неправильно тримати її дієту, у нас ацетон повищається. Оголошення про відімкнення електрики вивісили увечері напередодні. Багато мешканців із подивом дізналися про наявність у них боргів. Показують квитанції, за електрику платять справно.
От у мене всі квитанції, у мене все оплачено. Але терпіти це жителі гуртожитків не мають наміру. Перекрили дорогу біля своїх будинків. Практично цілий день транспорт пускають в об'їзд. Я просто йшла домой, і тут вже чоловік 5-6 стояла дівчинок. Я підійшла, ну так як я знаю, за 7 корпусу, я живу там. Я підійшла, вони кажуть, так і так, світа нету, що будемо робити? Ну і ми вирішили, що давайте, визвали ми спочатку патрульну міліцію. Міліція приїхала, ми написали заявлення, що ми будемо пікетувати. Вже, ну скільки можна кожен місяць жити без світа, без газу? Загальний борг 4 гуртожитків з червня становить близько 100 тисяч гривень, так стверджують УКП гуртожиток, на балансі якого перебувають будинки. Але як виходить так, що люди платять, а за призначенням гроші не надходять. Ми безуспішно намагаємось додзвонитися у кол-центр «Миколаївобленерго». Для підвищення якості обслуговування ваша розмова може бути записана. На жаль, всі оператори зайняті. Будь ласка, зателефонуйте пізніше. До обурених громадян приїхав міський голова Миколаєва Олександр Сенкевич. Домовитись з керівництвом «Миколаївобленерго» не вийшло і у нього. Мы видим, что ситуация с Николаевоблэнерго напоминает террор и конкретно разговор в стиле ультиматумов. Мы не дадим вам свет и все, пока с нами не рассчитаются за долги гуртожитка. До речі, через борги у Миколаєві відімкнули від електроенергії ще декілька гуртожитків, того ж самого КП «Гуртожиток». Мешканці говорять, якщо їх не почують і не дадуть світло, перекриють міст із трасою державного значення. Ольга Клюєва, Марина Михайловська, Олександр Уманський, новини, телеканал «Інтер». Рекламу рейсів до анексованого Криму прибирають у Дніпрі. Попри те, що вже 4 роки в Україні заборонені такі поїздки, а на залізничному транспорті та рейсових автобусних маршрутах скасовано ці напрями, попит на них є. Перевізники працюють нелегально. Чи допомагає знімання оголошень і як до цього ставляться містяни, про це у наступному сюжеті. Поїхати до анексованого Криму дніпрянам не проблема. Реклама й оголошення з номерами перевізників чи не на кожному стовпі та будинку. За 600-800 гривень довезуть до окупованого Сімферополя, Алушти, Ялти, Севастополя, Коктебеля, Феодосії. Шість виїжджайте, на следующий день 7 утра там. А на границе, скажите, пожалуйста, долго придется ждать? Как там? Полтора-два можна прождати. Ну, в принципі, недолго. Однак подібні рейси нелегальні. Укртрансінспекція ще в 2014 році заборонила перевізникам здійснювати поїздки на анексований півострів. Та бізнес ніхто не думав згортати. Він став лише тіньовим. Автобуси продовжують їздити, щоправда, без табличок і зазначеним напрямком, а вулиці рясніють оголошеннями. Попри те, що у Дніпрі заборонили рекламу таких перевезень. З 2016 року, наскільки ви знаєте, в Дніпрі заборонена реклама поїзду в Крим и отдыха на территории аннексированного полуострова. Инспектора непосредственно регулярно производят обход веленной им территории, фиксируют наличие вот этих вот, собственно, запрещенных рекламных конструкций. Вот также отрабатываются демонтажи по заявлению граждан. Щодня комунальники здирають сотні подібних листівок. Ними обклеєні стовпи, стіни житлових будинків, паркани, трансформатори, котельні. Сложно пожарье убирать. Приходится на санцепёке, скажем так, стоять и монтировать эти объявления, которые висят не так уж низко. Клей крепкий, то есть составляет какую-то сложность, ну скажем так, с которой справляешься. Вот. Бывает очень высоко, пользуемся лестницами. Містяни по-різному сприймають таку боротьбу з оголошеннями про перевезення. Мовляв, у деяких у окупованому Криму родичі, нерухомість, якби не нелегальні рейси, їздити було б ніяк. А чому не можна в Крим їздити? А у кого есть квартиры, они же тоже хотят ездить в Крым. Вот как мы, у нас тоже есть, то есть мы ездим в Крым. Попри старання комунальників очистити Дніпро від оголошень про незаконні перевезення до окупованого півострова, бо класти край таким рейсам доволі складно, адже пропозиції поїхати до анексованого Криму чимало й у інтернеті. Олена Мандрюків, Євген Комінцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Далі повідомлення за кордону. Американські сенатори мають намір посилити санкції проти Росії. Новий законопроект планують подати вже найближчим часом. Він гарантуватиме запровадження антиросійських санкцій, які Конгрес США ухвалив ще торік. Йдеться, зокрема, про заборону купувати облігації російського держборгу, санкції проти російського військово-промислового комплексу та друзів Путіна. Ну, а крім того, законопроект міститиме додаткові обмеження для російської економіки, державних структур та кіберсуб'єктів.
Російського лідера не хочуть бачити в американському конгресі. Можливий візит Путіна до Вашингтона на запрошення Дональда Трампа прокоментували у Палаті представників. Спікер Пол Райан заявив, що виступати у конгресі – це привілей союзників США, а не ворогів. Тому запрошення господарів і Кремля не надішлють. Сама по собі зустріч двох президентів не є важливою, підкреслив республіканець. Головне, що саме сторони намагатимуться донести одна до одної. Дональд Трамп запропонував Євросоюзу скасувати всі загороджувальні бар'єри та мита. Напередодні переговорів із представниками Єврокомісії глава Білого Дому у Твіттері висловився за створення чесного ринку та вільну торгівлю між трансатлантичними партнерами. Варто нагадати, що конфлікт виник саме після запровадження Трампом мита на імпорт сталі і алюмінію з Євросоюзу. У ЄС відповіли симетричними заходами, після чого президент США пригрозив новими тарифами для європейського автопрому. 77 людей вже стали жертвами пожеж у Греції. Ще 187 постраждали, серед них 23 дітей. Третю добу палають ліси у прибережному районі на захід від Афін. Сотні людей мусили залишити свої домівки. За даними МЗС країни, до українського МЗС України до українського консула звернулись і восьмеро наших земляків. Просили допомогти виїхати з небезпечної зони та знайти житло в Афінах. Країни ЄС уже запропонували Греції допомогу у гасінні пожеж. Чуття і готовність надати усе необхідне для боротьби зі стихією висловив також український уряд. Уся Європа нині потерпає від спекотного літа. Лондонці рятуються від 30-градусної жаріні у своїх домівках за порадами лікарів. Або ж біля фонтанів від палючого сонця навіть пожовкли зелені газони у міських парках. У Німеччині стовпчики термометрів сягнули позначки 33 градуси, а синоптики попередили, до кінця тижня можуть бути усі 38. Поки що німці прохолоджуються на пляжах, економіка країни зазнає збитків. Потерпають, зокрема, посіви зернових. Через низький рівень води обмежено судноплавство на Рейні та Дунаї і навіть тимчасово закрито один з аеропортів країни. У Парижі наслідки спеки серйозніші. Рекордно зросла забрудненість повітря. Через високі температури і відсутність вітру концентрація озону в атмосфері суттєво перевищила норму. У великій кількості цей газ може спричиняти астму, ускладнювати дихання і провокувати загострення серцево-судинних хвороб. Аби зменшити загазованість, міська влада заборонила в'їзд вантажівок до Парижа і встановила ліміт швидкості для автівок 20 км за годину. За прогнозами синоптиків, спека має дещо послабшати на вихідних. Американський штат Колорадо потерпає від повеней. Через тривалі дощі там затопило чимало районів. Подекуди повідомляють про загрозу зсувів ґрунту. Очевидці викладають у мережу відео, на яких видно, як вода несеться разом із брудом. Більшість доріг штату перекрито. Місцевих закликають утриматися від подорожей. Про жертв стихії наразі не повідомляють. Хлопці, урятовані з затопленої у Таїландії печери, стали послушниками буддийського монастиря. Щоправда, лише на 9 днів. Після служіння вони повернуться до звичного життя. До обителі хлопці подалися на знак удячності за порятунок, а також аби вшанувати загиблого під час рятувальної операції офіцера ВМС Таїланду Самарна Кунан. Іванка Трамп вирішила закрити свою компанію з виробництва одягу, взуття та аксесуарів, як вона пояснила, аби зосередитися на політичній кар'єрі. Іванка майже півтора року працює в адміністрації Білого Дому радницею батька, а її не раз критикували. Мовляв, має зиски зв'язків із Білим Домом для власного бізнесу. Противники Трампа навіть закликали бойкотувати крамницю його дочки. Як наслідок, іще торік кілька торговельних мереж відмовилися від співпраці з Іванкою через погані продажі. Природне диво в Італії. В регіоні Умбрія розпочався сезон цвітіння польових квітів. Яскраві маки, ромашки і волошки вкрили поля поблизу селища Кастелуччо. Це самостійні рослини, що квітують поруч із посівами сочевиці. Торік помилуватися такою красою не вдалося. Квіти загинули через посуху. 2016-го поля ніхто не обробляв, бо саме тоді Італію сколихнув руйнівний землетрус. А от цьогоріч до квіткового моря в Умбрії з'їжджаються сотні туристів. Усі квіти, які тут розрослися, це бур'ян. Мабуть, їхнє насіння сюди потрапило з комбайнів і молотильних машин. Потім з часом їх ставало дедалі більше, і зараз вони ростуть разом із чечевицею.
Поїздка сюди, в Кастелуччо, це мій подарунок на день народження. Я давно цього хотіла. Це поле, всіяне квітами, дарує мені відчуття свободи. Вона розумна і здатна витримати усе. Клавіатуру, яку можна зім'яти, наче аркуш паперу, винайшли південно-корейські інженери. У чому її секрет і скільки вона коштуватиме, дивіться далі. Якщо ви мрієте усюди носити клавіатуру з собою, цей пристрій для вас. Аксесуари, які можна скручувати у трубку чи просто згинати, існують вже давно. Однак цей винахід учених із Південної Кореї можна буквально запхати до кишені. Ми довго думали, як створити найгнучкіший матеріал, такий, щоб його можна було згинати як завгодно. І спершу вирішили прибрати усі сенсори, які зазвичай розташовують усередині пристрою. Але ж без сенсорів це ж просто шматок гуми. І тоді на допомогу прийшов штучний інтелект. Вирішення проблеми – нейронна мережа з нанотрубок всередині шматка силіконового каучуку. Кожен натиск намальованої на гумі кнопки змінює електричний опір трубок, підведених до неї. Штучний інтелект розпізнає ці зміни і запам'ятовує розташування клавіш відповідно до їхнього електричного опору. Достатньо трохи потренувати розумну клавіатуру за допомогою електронних сигналів, щоб нейронна мережа вивчила, де містяться літери. Усі прилади обов'язково мають усередині тверді матеріали чи елементи. Гнучкість таких пристроїв обмежена, але наш виріб, я думаю, перший, який користувачі можуть згинати і зминати. Єдина вада – купа кабелів і дротів, які стирчать з клавіатури. Дослідники ще не придумали, куди їх заховати. Утім, сподіваються, ціна компенсує усі незручності. Виробляти цей гаджет недорого. Він коштуватиме лише $1. Коли щось у ньому зламається, можна сміливо викидати і купувати новий. Розробники переконують, їхній винахід перевершує усі інші клавіатури не лише за гнучкістю, а й завдяки функціональності, малим затратам виробництва і високій якості. Цей проєкт учених з університету Седжон фінансово підтримав Національний дослідницький фонд Південної Кореї. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 18-річний підліток з американського штату Луїзіана Мейсон Ендрюс готується побити світовий рекорд і стати наймолодшим пілотом, який облетить земну кулю. Попереднє досягнення належить австралійцеві, який облетів навколо землі 2016 року. Він тоді був усього на кілька місяців, старший за Ендрюса. За планом, подорож юного авіатора розрахована на 40 днів. Найтриваліший переліт над Тихим океаном займе 15 годин. Сам підліток твердить, довго тренувався для цього випробування і у своїх силах упевнений. Дворазовий національний чемпіон тренує дітей. Причому діти українські, а чемпіон із Куби. Юні мешканці столиці та містечка Малина на Житомирщині мають унікальну змогу тренуватися із професіоналом. Не зовсім звичні заняття бачила наша знімальна група. Майже все своє життя Робер Лантер провів на Кубі. З 9 років займався боксом і двічі був чемпіоном у себе на батьківщині. Каже, бокс – це його перша любов, друга привела до України. Я працював в Чорнобильській лагері, там на Кубі, Тарарад, я лечив ваші діти. І там знайшов любов своєї житті. Прилетіли сюди у 2000 году і... В Україні намагався просто працювати на інших роботах, але завжди повертався до боксу. Зрештою, кубинський боксер-чемпіон не лишився непоміченим. Його запросили стати тренером в одному зі столичних спортклубів. Під'їхав до нього, ми познайомились, запросив його працювати тренером. Ну, ідея йому сподобалася, адже бокс – це улюблена справа його життя. Він поклав все життя цій справі. От, так що у нас все одразу пішло, слава Богу, все добре. За роки роботи з дітьми Робер Лантер вивчив усі тонкощі спілкування з ними. Це робота специфічна, тому що я давно в цьому направленні, і діти – це коробка сюрприз. Приймає мене нормально, я так думаю, не знаю. Спочатку, так, да, о, що, але потім за часом все становиться на своє місце, тому що я їх люблю, і вони мене люблять. Я це 100% знаю. Діти свого тренера просто обожнюють, називають Рубіком і завжди спілкуються на рівних. Рубік хорошо тренує, хороший тренер. У нього все хороше. Іменно більше у нього движення на ногах техніки. Ну, він більше-менше навчив мене бити правою і лівою. Бо у мене правою саме жорстке зараз. Учить нас, щоб ми не лентяничили. Як виховати чемпіона, тут знають достеменно. Наблюдаю за
каждый ребенка, который вы читаете, что у него будущее есть это направление. И работа два раза больше с этим человеком. Раз я первый кубинский здесь, я хочу видеть первый кубинский, который воспитывает чемпион мира украинца. Уже незабаром вихованці Руберландера відправляться на міжнародний турнір, звідки планують повернутися чемпіонами, як і їхній тренер. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». І на цю годину у нас усе. Наша команда вже готує для вас випуск о 17:40. Побачимося. На все добре.